Наступна частина нашої програми буде присвячена одному з найбільш стрімко прогресуючих видів спорту у нашому місті і регіоні, зокрема, дзюдо. Але спочатку я пропоную подивитися сюжет, а потім ми будемо спілкуватися з гостями нашої студії. Отож, поїхали. Пілотний проект майбутньої моделі гран-при. Ним став перший всеукраїнський турнір з дзюдо серед чоловіків в абсолютній вовій категорії Open, аналогів якому на вітчизняних теренах не існує. Його організаторами виступила Федерація дзюдо Дніпропетровської області, яка присвятила змагання пам'яті відомих тренерів Олександра Філіповського, Івана Когута, Павла Лісичного, які нещодавно дочасно пішли з життя. В останній офіційний турнір такого формату, відкритий чемпіонат України в абсолютній ваговій категорії, проводився 2013 року у Донецьку. Тоді його переможцем став Артем Блошенко. Заявився він до участі серед інших 16 атлетів трьох вагових категорій 90, 100 і понад 100 кілограмів і на нинішніх змаганнях, які їхні організатори планують вже наступного року провести у рамках офіційного календаря вітчизняного дзюдо як рейтинговий чемпіонат України в абсолютній ваговій категорії серед чоловіків і жінок. На самом деле это пилотный проект. Мы хотим в следующем году сделать этот турнир рейтинговым в классе чемпионата Украины среди богатырей. Нинішніх, а також суддів, уболівальників, серед яких були запрошені організаторами рідні та близькі тренерів, пам'яті яких проводився турнір, почергово привітали начальник управління молоді і спорту облдержадміністрації Олександр Пшенічников та почесний гість заходу срібний призер Олімпійських ігор в Афінах 2004 року і бронзовий 2008 в Пекіні Роман Гонтюк. У своєму слові титулований атлет висловив щире захоплення від того, що відбувається на татамі зали 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра. Ми бачимо зараз цікаву популяризацію, що такі богатирі є не тільки в Дніпрі, а є в нашій країні, є куди рухатись. І те, що ви вже сказали, реанімувати ці турніри, вони є, були і будуть. Просто дякуючи меценатам, люди, які ентузіастам, люди, які мають велике бажання, це Анатолій Пирог там, і багато-багато інших людей, які це не однієї людини праця тут вкладена. В пам'яті своїх колишніх друзів, суперників і партнерів, майстер спорту з дзюдо і самбо, заслужений тренер України, фіналіст X-фактору Володимир Куліков присвятив пісню «Журавлі», після чого один з організаторів турніру, голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Михайло Кошляк, вручив від громадської організації регіону винагороди кращому дзюдоїсту України серед кадетів Микиті Матлашевському, який, як і належить максималісту, особисто залишився не надто задоволений минулим сезоном. Дуже хотілося заборотися по-взрослому. В этом году я очень сильно готовился. Подготовка была очень такой тщательной, то есть было все. Ну, я проиграл, выступил очень неудачно, и в последнее время такая черная полоса меня препятствует. Подібної відзнаки на теренах держави кращого серед юніорів удостоєний Федір Панько. Віталія Харламова визнано кращим тренером року України, а його підопічний Артем Блошенко – кращий дзюдоїст держави 2016 року. Смог, как бы, чуть-чуть не хватило, може, десь не доработали, може, інші причини. Как бы. Є багато причин в програші. Ну, вважаю, що как бы, хорошо, закінчив хорошу сезон. Звітний турнір для Артема став першим після Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. Весь цей час він заліковував травми, відновлювався і, звісно, не форсував період підготовки. Втім, завдяки майстерності і досвіду Блошенко дістався фіналу, за крок від якого в упертій сутичці він по шидо 2-1 здолав Сергія Звєрєва, який виступав з болячкою, проте бронзову нагороду завоював. Володарем другої медалі подібного гатунку став харків'янин Олександр Міндила. За бортом призерів слобожанець залишив нашого Микиту Матлашевського, який, попри свою легку вагу на тлі інших здоров'яків, продемонстрував дзюдо гарної якості. А перемогу на турнірі святкував вихованець тренерів ТЕЗОК Анатоліїв Дроги і Пирога, 9-й у рейтингу кращих спортсменів року України Нодар Мачутадзе, який чистим китком завершив стрімку атаку у сутичці з Артемом Блошенком, за що подякував лікарям, які встигли вчасно поставити його на ноги після травми. Їздив ще з Казахстану, там чуть травмувався з монголом, зараз по коліно побалю. Ну, там дотипірували, допомогли, спасибо большое.
Отже, ми подивилися сюжет. Це був підсумковий турнір, який виник доволі таки несподівано. І сьогодні про відомий будемо говорити з гостями нашої студії. По лівий бік від мене директор, виконавчий директор Федерації футболу Дніпропетровської області. Дзюдо, вибачаюсь, Григорій Король і заслужений тренер України Анатолій Іванович Пирог. Григорій Степанович, давайте, якщо стисло, підведемо підсумки року, що минув. Він був насичений не тільки багатьма подіями, але й успіхами вихованців нашої Дніпропетровської школи дзюдо, як на вітчизняній, так і на міжнародних аренах. Здравствуйте, дорогі друзі. Да, безусловно, этот год получился довольно насыщенный и результативный. Если брать по результатам, то, безусловно, надо начать с того, что пятое место на Олимпийских играх занял Артем Блошенко. Вот. И среди более молодых спортсменов у нас чемпионом Европы стал Никита Матлышевский, это Ю-18 кадеты. И серебряным призером чемпионата Европы стал Федор Панько. Это Ю-21. Но это такие самые значительные результаты. Знаковые, да, да, знаковые, да. Были там еще результаты, которые на Кубках Европы, на Гран-при, на Кубках мира. Вот. Но в целом, если брать по результатам, то год довольно хороших результатов мы добились. И я думаю, что здесь заслуга, ну, прежде всего, как сказал наш президент Михаил Анатольевич Кошляк, это тренерского состава. Потому что федерация, она только помогает тренерам двигаться в каком-то направлении, там помогает, мотивирует и так далее. А в основном тренера и их спортсмены добиваются результатов. Если подводить итоги по остальным направлениям, то мы продолжаем все свои проекты, которые мы начали несколько лет назад. Это и детская лига, и студенческая лига. Вот. И появились у нас два турнира. Да. Это турнир «Украинка», который привлекает и заостряет внимание на дзюдо для женщин. Вот. Мы впервые проводили в этом году. Я считаю, что он прошел на достаточно хорошем уровне. Вот, с хорошим количеством участников. Вот. Я трішки вас переб'ю. Скажіть, коли ми зустрічалися з вами і був відповідний сюжет на нашому телеканалі, мова йшла про те, що цей турнір, зрештою, як і турнір, який ми щойно бачили на телевізійному екрані, мова йшла про те, що вони будуть внесені в офіційний календар наступного року Федерації дзюдо України. Наскільки це питання просунулося? Це питання, це дійсно так. І вже ці два турніри внесені в офіційний календар. Вот, и если я не ошибаюсь, в октябре месяце будет абсолютный чемпионат, который имеет официальный статус, и мы надеемся, что количественный и качественный состав будет очень хороший. Вот, и также в календаре, по-моему, в конце октября будет «Украинка», продолжаем мы проводить этот турнир. Анатолій Іванович, ну я знаю, що ваші успіхи, вони також, це частка, гарна частка роботи всієї федерації дзюдо Дніпропетровської області, але найвагоміший успіх був пов'язаний з виступом наших паралімпійців на останній паралімпіаді в Ріо-де-Жанейро 2016 року. Ну, планували. Так как Лондон 2012 для нас очень успешно закончился, у нас там два золота было, вот, поэтому в этот олимпийский цикл было очень нелегко. Ребята готовились, но с учетом того, что они как никогда, вот, с чемпионов же спрос по-чемпионски, получается, как никогда были собраны и планировали медаль, вот, если честно. Ну, получилось так, что наши ребята все с медалями приехали. Вот, к сожалению, обидно, что нет первого места, но настолько сейчас выросла конкуренция, вот, там очень многие ребята, которые боролись в первых составах своих сборных, вот, перешли тоже в эту же категорию, и поэтому ребятам было очень тяжело, но они все сделали для того, чтобы показать этот результат. Вот. Я очень доволен и успехом наших ребят. Вот. Григорій Степанович, ну, звісно,
Якщо вже ми ведемо мову про успіхи, ми не можемо не згадати блискучий виступ наших ветеранів на останньому чемпіонаті світу, де з 25 членів збірної України, наголошую, шановні телеглядачі, 17 були представлені з Федерації дзюдо Дніпропетровської області, і фінансування, всі пов'язані витрати, все лягло на плечі Федерації і президента Михайла Кушляка. Так. Безусловно, это одно из направлений работы нашей федерации, то есть мы занимаемся юношеским спортом, сейчас мы говорили выше, что развиваем женское дзюдо, дальше спорт высших достижений, и следующее, четвертое направление – это ветеранский спорт, который возглавляет это направление Прокопец Анатолий. Вот, он такой очень целеустремленный парень, и результаты, безусловно, сразу же начали появляться. То есть ветераны почувствовали, что они кому-то нужны. Это мы проводим, уже два года проводили чемпионат Украины здесь, в Днепропетровске. И в календаре этого года опять есть чемпионат Украины среди ветеранов. И результат в Америке, сколько там, три чемпиона. Это, по-моему, впервые у нас три чемпиона мира сразу. От поэтому я считаю... скажімо так, дорога ж, якщо задуматись, дорога, це ж не десь там в Словаччині чи в Європі. Совершенно верно, это достаточно дорогая поездка, но тем не менее такое количество удалось послать и достойно выступили. Из шести медалей, да. наших пять. Получается пять. То есть три чемпиона, второе и третье место. То есть на сегодняшний день, и если там некоторые люди думают, что там очень легко, Це про те, що ви говорили, що багато атлетів з категорії, які боролися в перших своїх національних збірних, переходять в паралімпійські. І я з Сергієм Балабаном розмовляв, він мені також говорив, що якщо раніше чемпіонати серед ветеранів сприймались так, знаєте, як розвага якась, то сьогодні багато колишніх зіркових атлетів сьогодні приїздять і виступають, і конкуренція шалена там. Ну, я буквально ще раз хочу остановитися на ветеранах, тому як Копильченко после 65 лет он выиграл у француза очень сильного титулованного до этого момента, у японца и у словена в финале. Вот, и в таком возрасте не просто, а ему пришлось сражаться и доказывать, что он лучший в мире. Вот, это одно. Второе, для нас ветераны это очень значимо, потому как эти ветераны, которые готовятся на чемпионаты Европы, мира, они приходят в залы и работают с нашими учениками. Уже не секрет, вот Сергей Балабан выполняет свой коронный переворот в партере. Этот коронный переворот в партере в нашем клубе выполняют модным, уже... Модным стал, да, да, вот он не просто, а на всех чемпионатах последних, юношеских, молодежных и взрослых, все уже кричат, давай переворот Балабана. То есть у нас уже есть свои моменты, свои бренды, и это все настроено на наших ветеранов. И очень приятно, что ветераны готовятся настолько целеустремленно, приходят, они отдаются полностью, и дети маленькие, 14, 15, 16 лет, вот Матлашевский вырос на Балабане. Вот. Матлашевский стал чемпионом Европы, не было Балабана, он на чемпионате Европы сделал переворот Балабана дважды. Один раз в личном и один раз в команде. Поэтому для нас так это может, ребята... Может его как-то зафиксировать? Помните в гимнастике перелет Делчева, там, да, петля Корбут? Да. Я повертаюся... Якщо брати взагалом, лише, якщо так подивитися, 23 було проведено різноманітних турнірів і змагання. 23, це якщо на 12 розділи, це 2 на місяць. Це не рахуючи тих, що ви там перші школи проводите, інші змагання. Ви знаєте, мені от не дає спокою от заснування дитячої ліги дзюдо, в гарному розумінні цього слова, заснування дитячої ліги дзюдо і студентської ліги дзюдо. Ви знаєте, я вкотре повторюсь, для мене, ну, дивіться, у нас є такі студентські ігрові види спорту, як волейбол, баскетбол, футбол, але нема ніде студентської ліги, а в дзюдо є. Як вам вдається, от, діти, студенти, яким чином вас вдається заінтересувати відповідні тренерів, студентів цих діточок? Батьки ведуть дітей в ваші секції? Я знаю, що у вас сьогодні вже низка по всьому місту, і не тільки в місті, я знаю, що у Синельниково, в інших містах регіону є. Будь ласка, про це. Ну, если говорить о студенческой лиге, эта идея возникла у нас на том основании, что после окончания школы
при поступлении в вузы часто большое количество бывших спортсменов теряется. То есть они начинают, переходят в вузы и прекращают тренироваться. И вот у нас возникла такая идея, чтобы и возродить их, дать им еще, как говорится, один дополнительный шанс. И таким образом у нас возникла вот эта вот идея сделать студенческую лигу. Мы ее организовали. Сейчас у нас участвует порядка 15 вузов. Участвуют вузы с других городов, спортсмены, да, спортсмены из других городов, в частности с Харькова, с Запорожья, с Переяслав-Хмельницкого. Вот. И у нас там есть хороший призовой фонд, благодаря президенту Михаилу Анатольевичу Кошляку. И эти уже действительно, как Анатолий Иванович сказал, слово бренд, то есть это уже своеобразный бренд Днепропетровской области. И детская лига Да, детская лига у нас тоже уже проводится, 5 лет проводилась. Вот. Там мы пытаемся охватить именно соревновательной деятельностью как можно большее количество детей разного возраста. То есть начиная где-то в прошлом году, в этом году мы проводили самый младший 2007, вот, самый старший 2001. Вот. Поэтому это очень такие знаковые для нас соревнования, о них знают уже за пределами Днепропетровской области. Мы пытаемся приглашать как можно большее количество команд с других городов. Просто немножко материальное положение всей нашей страны не позволяет развить статус национального, чтобы это было еще интереснее. Анатолий Иванович, вчора, минулої суботи, вірніше, був заключний, традиційний, 24-й вже за ліком, дитячо-юнацький турнір. Хотілося, щоб бажано було, щоб він проводився в більш таких приємніших умовах, холоднувато було. Але я знаю, що у вас там цілий оазис на 12-му кварталі з розвитку дзюдо. Як ви оцінюєте розвиток дитячо-юнацького дзюдо в нас в регіоні загалом? На сегодняшний день, так как у нас появляются у юношей чемпионы Европы, да, есть еще ряд спортсменов, которые показали в течение года очень сильный результат не только по юношам, но и по молодежи, по взрослым. Вот та же Мария Меркулова, она заняла во всех чемпионатах, она привезла медали в нашу Днепропетровскую область. Поэтому развитие на сегодняшний день постепенно шагаем вперед. Вот. Но не было бы этого, если бы не было тех людей, которые нам помогают на сегодняшний день. У нас очень сильно развитая клубная система. То, что вся Европа уже, в принципе, работает на этом. И поэтому у нас 3 клуба есть. Это «Дзюдо Днепр», «Тайфу» и «Дзюдо 80», которые руководство этих клубов делает все возможное, чтобы дети росли, чтобы они как можно больше подтягивались и вливались в секцию. И мало того, помимо этого получали какое-то питание, поездки, чтобы у них была возможность. Поэтому я думаю, благодаря опять же руководствам клубов, у нас все получается, у нас очень все, у нас все впереди, и результаты будут дальше еще выше. Потому как очень много людей, взрослых людей, которые хотят, чтобы были эти результаты в нашем регионе. Очень спасибо, конечно, что на той ноте, на красивой ноте прошел наш очередной турнир новогодний. Спасибо там нашему руководству клуба «Дзюдо 80», Александру Владимировичу Петровскому и его команде, которые в последнее время тоже делают все возможное для того, чтобы мы имели все. На сегодняшний день очень многие дети под вниманием, и в следующем году будет еще намного лучше, еще намного больше. Там, где клуб наш «Дзюдо 80» и все остальные клубы, там победа. И я надеюсь, что все победы у нас впереди. Продовжуючи, скажімо так, вираз Анатолія Івановича, здається, Сталін говорив, там де ми, там перемога. Що нам очікувати в наступному році під завершення нашого сьогоднішнього з вами спілкування? Які плани? Я думаю, що Новий рік – це будуть такі невеличкі канікули, де будуть спортсмени підтримувати форму, але вже десь там середини січня знову розпочнеться жваве спортивне життя дзюдо. Я повинен сказати, що у нас
нас, кроме Днепропетровска и в других городах нашей области, у нас достаточно хорошая география по всей области. То есть здесь можно упомянуть и самых таких, всего один тренер, например, работает в Терновке, потом три тренера работают в Синельниково, два тренера работают в Марганце, один тренер работает в Орджоникидзе. Вот, все они отримують дієву допомогу, да, да, безусловно, там дальше очень хорошо работает Никополь, там сейчас три тренера, три спортивных зала, провели сейчас турнир очень такой, тоже резонансный по юношам, вот, и городские власти начали обращать внимание, помогать, вот, нормально обстоят дела в Днепродзержинске, то есть, вы видите, география довольно-таки широкая. Ну, а по поводу планов, безусловно, уже, ну, буквально там 21 числа уже у нас будет чемпионат области, и дальше все наши проекты начнут действовать. Детская лига, чемпионат области, Украиночка, чемпионат Украины по ветеранам, и все так до декабря следующего года. По 15 секунд побажання напередодні Нового року людям, які нас дивляться. Ну, хочется поблагодарить всех тех, кто были не безразличны к нашему виду, которые помогали нам, тренерам, ну, а самое главное, нашему будущему, нашим детям. Роман Степанович. Да, всех поздравляю с Новым годом. Вот, и хочу сказать всем телезрителям, занимайтесь спортом. Независимости. Да, независимо, там, каким видом спорта, потому что спорт – это жизнь.